Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. Динамо Київ вже чемпіон, і сьогодні, крім матчу чемпіонату, буде кубковий матч, але ви пам'ятаєте, що півфінал Кубка України в цьому патчі досить такий таємничий, незрозумілий, не... Взагалі, нічого ми про нього не знаємо, бо колись ми зіграли 0-0 і пройшли до фіналу. Тому є підозра, що якщо ви зіграєте в нічию, то можете потрапити до фіналу, а можете не потрапити. І так само у мене таке враження, що якщо виграєте, то також не факт, що це 100% ви у фіналі. Будемо дивитися, ну і матч з Металургом Запоріжжя буде грати другий склад. Цей матч нічого не вирішує вже в турнірній таблиці, ми вже встигли навіть двічі програти в чемпіонаті, тому ми вирішили, що матч з Металургом Запоріжжя буде в огляді. Побачимо, скільки буде голів, якщо вони взагалі будуть, і тоді хайлайти в кінці матчу. Ми на них включимось, ну і, звичайно, свої враження розкажемо, прокоментуємо моменти, ну і будемо грати, звичайно, на легенді. Чому б ні? Весь сезон грати на легенді, а саме з Металургом Запоріжжя змінити рівень складності. Немає сенсу, звичайно. Ну і будемо грати ввечері. Ну, давайте, для вас це мить, для мене це матч. Тому включаємось уже на хайлайтси. Ну, або якщо супер, якийсь нереально класний момент, який я знаю, що не потрапить в хайлайтси, тоді ми саме на нього і включимось. Закінчився матч Динамо Київ-Металург Запоріжжя. Все на ваших екранах, ну... Я не знаю, я навіть не буду показувати всі ці прекрасні підкати, прекрасні фінти, які були, ну, навіть сейви якісь були. Давайте по сейвах пройдемось, так, по-швидкому, тому що, ну, матч унилий просто був. Ми, таке враження, що знову розслабились дуже сильно і просто нічого не показали. Ну, от, отакий сейв Бойка. Потім Юсов хотів виконати Т'єрі Анрі, але у нього не вийшло. Ну, буває. Калітвін — це володіння м'ячем, це фінт Зідана просто. Бабійчук. О, тут сейви пішли. От, раз. Два. Три. Дивіться, як все схоже. Команд відбір, компля відбір. Ну, просто хайлайси мега, мега. От так от. 0-0. Шахтар, я бачу, також такий унилий, так само, як і ми. Подивіться, останні три матчі, от просто подивіться, останні три тури чемпіонату України. Динамо та Шахтар. Дивимось. Динамо Ворскла 0-1. Ілічевич Шахтар 0-0. Шахтар Карпати 0-1. Динамо Київ Чорноморець 0-1. Потім, де там? Де ще один матч? Динамо Київ Металург Запоріжжя 0-0. Говорила Шахтар 1-0. Лідери чемпіонату України. Оце так. І між собою зараз будуть грати в півфіналі Кубка України. Звичайно, це вже буде в стандартному режимі. Трансляція матчу. Тут закуплено всю трансляцію матчу, а не хайлайти відбору м'яча і техніки виконання фінту Зідана Калітвінцевим. Тому тут закупили весь матч, тому можна хоч подивитись. І тут уже не жарти, це вже півфінал Кубка України, де відбувається чомусь один матч, і він такий рандомний, що паки в FIFA менш рандомні, ніж цей півфінал. Ну, ми спробуємо виграти, і завжди в будь-якій важливій ситуації FIFA ставить дощ. Виключати дощ я не буду, все-таки це не дуже реалістично виключати дощ. Хоча дехто, щоб не заважав йому... Щоб опади йому не заважали, можуть просто виключити і сказати: «Та, мені не подобається так». Я максимум, що ставлю, прошу Федерацію
футболу України переносити матчі на вечір і все. Ну, це, я думаю, що реально взяти і перенести. Ну і давайте виходимо на поле, на Донбас-арену, де домашні поєдинки грає у нас збірна України. Ну, зараз кладемо в дев'ятку. Ось. Неймар думає, що дев'ятка саме там. Ну і давайте почнемо бій. Шахтар Динамо Київ. Давненько, по-моєму, не було. Хоча, начебто серія ж була не так давно. Шахтар і Карпати, але хто його знає. М'яч стоїть не зовсім на точці, але нас це не просто не турбує. Давайте в атаку. Одразу зараз порвемо всіх. Шахтар зараз не в формі, Динамо Київ зараз не в формі, саме в внутрішній першості. І тому... Тому матч може бути як веселий, так і хто знає який. Канібалоцький! Доброго ранку! Не виспались. Бувай. Або тренер так... віддухопелив після таких матчів, що треба перезавантажитись перед кожним вибиванням. Так, Маліновський. Ой-ой-ой. Маліновський дьорганий якийсь. Ой-ой-ой, та що ж таке, FIFA, перестань. Патч УПЛ, перестань. Коваленко, Роналдо з ним. Але він віддає на капітана, а це Ярмоленко. Ярмоленко тут, ну... тупцює, танцює Роналду, та забиває вже Роналду, ні, Роналду, у нього є така техніка в київському Динамо, він б'є і паде. Що з Канібалоцьким сьогодні не так, він просто перед тим, як вибити, він стоїть, газету читає ще. Яровой. А, ну тоді ясно, якщо такі люди, я не знаю, наприклад, Ярового, може це і крутий гравець, але Шахтар тому, мабуть, так погано і грає останнім часом. Хоча зараз Яровой як нам вріже. Ой, Неймар покотився. Ісмаїлі. Ходять чутки, що він Ісмаїлі. Ну мені якось легше називати його Ісмаїлі, тому буде Ісмаїлі. Серхіо Рамос. Ох, зараз круто буде, якщо Серхіо Рамос всю поляну отак от пройде і заб'є гол. Кобін? Що, Кобін? Це реально був Кобін? Чи я просто хотів побачити там Кобіна? Роналду? Роналду, ну це ж тобі не Іспанія, ти зразу падаєш. Оце Неймар також прийшов, одразу падає. Це ж УПЛ, це все суворо тут. Маліновський. Оп, Роналду знову перехоплення відбір. Чудово. Ну і попер. Та й хто його тепер зупинить? До побачення всім. До побачення. Так, отепер проблема. Ні. Велітон Нем і ще якийсь штрих. Оцей Кобін. А, це Васька. Я думаю, чого ж його пройти нереально? Тому що це Васька Кобін. О, дякую. Васька нормально так зробив. Удар. О, це марно ми так. От дарма ми так пробили, тому що зараз Канібалоцький буде зависати. Ну, Васька його і обійняв, і цьомнув в груди. Ну, давай, Канібалоцький, здивуй мене в цьому моменті. Дивіться, швидко, більш-менш швидко вибив. Таргамадзе. Оп, Кобін. Тут головне, щоб нам не травмували гравців. Ну і Коваленко. Треба не радіти, якщо заб'є, але він просто не заб'є. Навіщо думати, як там оце святкування, що вибачається, якщо можна просто не забити і все.
бразильські матюки ми щойно побачили від Неймара. Ну, по його обличчю було видно, що він незадоволений Коваленком. До речі, чемпіоном світу, на відміну від Неймара. Тому нехай там не варнякає. Хто не знає, про яке чемпіонство світу я кажу, то просто пошукайте в кар'єрі за київське Динамо чемпіонат світу і ви зрозумієте. Белітон Нем. Та в них взагалі реально забрати м'яч. Зараз заберемо. Трагомадзе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що з фіфою не так? Чому вона зависає? Ну, але це не змінює того, що Матей нам забиває гол. І поки що не буду казати, що при такому рахунку Шахтар виходить до фіналу. Бо може там якось в підвалі проводиться і другий матч, але поки що невідомо. Ну як можна було так пустити? Ну, тут, мабуть, спрацювало правило «не забуваєш ти, забувай тобі», тому що ми не забили чистий вихід один на один. Так, Неймар намагається врятувати перший тайм. Удар Канібалоцький. І тут Матвієнко. Белітон Нем вибиває. Алаба. Алаба. Цей може і сам розігнати, що він і робить. Передача Кун Агуеро. Трошки, по-моєму, не в ту сторону пішов. 0-1. Можемо вперше за багато матчів програти у Шахтаря. До речі. Геліос виграє зірку. Ну щось в Україні у нас взагалі матчі не йдуть. Двічі програли, нічия, і знову програємо. Моментів небагато, був тільки вихід Коваленка один на один. Ну і прохід Алаби. Валітон Нем. Ні, ну другий м'яч це все, це кінець. Не хотілося б програвати кубок. Ми чинні чемпіони. Чинні володарі кубку. Тобто. От так от. Велітон Нем валить в Матея, я так розумію. Але той витримав удар. І тепер Роналду боровся в штрафному майданчику головою. Так, ну бачу, що без суператаки ми вже нічого не зробимо. Тому йдемо в ва-банк. А треба забувати краще двічі. Ого, Кобін. Кобін грає не гірше Хуан Франа. Роналду. Велітон Нем не відстає. Коваленко. І м'яч не в воротах. М'яч Васька Кобін. Це Васька Кобін. Дивіться, носочком. Балерина просто. Носочком все зробив. Кун Агуеро. Зума? А нехай проб'є Зума. І розкрутився, як дзига. Ярмоленко. Там валяється Роналду, по-моєму, в штрафному майданчику. О, встав нарешті. І має підхопити зараз м'яч Роналду. Він один чомусь. Суператака стоїть, а він один. Ну куди ти забираєш у свого? Ну це просто катастрофа якась. У Куна Агуеро забрав м'яч Ярмоленко. Бутківський. Трагомадзе. І просто зупиняється, пролітає Алаба. Роналду. Знову він у відборі красень. Алаба. Бачу, якщо Алаба не заб'є, то ніхто цього не зробить. Опа! Який підкат! Та що з фіфою?
Ой-ой-ой-ой-ой. У нас два капітани ушкоджені. Це просто нереально. Бачу, що в Лізі Чемпіонів Ярмоленко не зіграє. Чітко перекривають. 17 хвилин залишається, у нас немає тих моментів, які могли б бути. Як вони це роблять? Неймар, та що з тобою? У тебе зад виліз дуже швидко якось. Ну все ясно, до чого це йде, по-моєму, але треба поламати. Поламати зараз систему. Не вдається нам зіграти нормально. Агуеро. Я не розумію. Я не розумію, як такий гравець, як Роналду, може промазувати, взагалі не влучати у ворота. Я кажу там, забивати, не забивати, взагалі не влучати у ворота в такій ситуації. Ех, не летить, в Україні не летить у ворота суперників, як бачите, ми четвертий матч в Україні не можемо забити. Як ти, як він вставив ногу? І це, мабуть, була остання нормальна атака. Не дадуть нам м'яч. Просто не дадуть нам м'яч. Ні, Кобін віддає. Це остання атака. От зараз остання атака. Це капець! Рикошети начебто вже обхитрили. Що робить? Чому він... Чому він за голову тримається? Я розумію приблизно чому, але ж... І ще ж є шанс. Ні, все. І упав, просто впав ніби на серфінг. Все. Я не знаю, вилітаємо ми з кубка чи ні. Зараз подивимось, але точно, що точно ми вже четвертий матч в Україні не забиваємо. Ми точно четвертий матч в Україні не виграємо. І точно ми програємо у Шахтаря за енну кількість матчів. Я не пам'ятаю вже того матчу, коли ми програли у Шахтаря. Статистика, звичайно, вся в нашу користь, крім відборів, там володіння м'ячем ще трошки. Ну, але ми програємо, ну подивимось зараз. Тобто ще невідомо, фіналіст ще невідомий. Я не знаю. 660 тисяч, мабуть все. Або це за вихід в фінал, або я не знаю. Ні, ну фіналу точно у нас немає. Мабуть все-таки ми вилетіли. Так, ми все-таки вилітаємо. Ну, що я можу сказати? В Україні у нас матчі не вдаються, у нас залишається єдиний. Єдиний орієнтир – це фінал Ліги Чемпіонів і оцей титул. Бо чемпіонство ми вже виграли, з кубка ми якось безглуздо вилетіли. Я не розумію, як можна 4 матчі поспіль не забивати голів в Україні. Просто от не йде ні в чемпіонаті, ні в кубку. Маємо надію, що буде йти в Єврокубках. Наступна серія якраз буде з Оболоньою і з Ман-Сіті. Перший матч. Подивимось, як все буде. Звичайно, печально трохи вийшло. Ну, але що ми можемо зробити? Те, що могли зробити, вже старались, але 5 ударів в ствір, 11 всього. Не пішли в ворота. Треба було, мабуть, найреальніша нагода була, звичайно, вихід 1-1. Не реалізували, після того нам забили гол. Ну і пішло-поїхало. Те, що реалізація у Шахтаря неймовірна, це ясно. У легендарного рівня складності реалізація завжди була непоганою. Геліос Шахтар, такий фінал не Ліги Європи, звичайно, а Кубка України. Ну, почекаємо, подивимось, хто виграє кубок. Те, що ми склали повноваження володаря Кубка України, це
Це вже точно. На жаль, так, але... Це спорт, це життя, без поразок не буде і перемог. Ставте великі пальці вгору в підтримку нашої команди. Як бачите, дуже важко зараз їй, і без підтримки взагалі буде нереально. Тому розраховую на вашу підтримку. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!